Електротранспорту в селищі Котовського бути, однак, є нюанси. Міський департамент показав розроблений проект та візуалізацію нового маршруту на апаратній нараді. Так, місцевим доїхати до Пересипу на електробусі не судилося, автобус курсуватиме лише у межах Котовського. Відправною точкою стане зупинка «Молода гвардія». Звідти транспорт рухатиметься на проспект Добровольського, далі прямує Марсельською через Семена Палія до вулиці Сахарова, після чого йде в город Бочарова через станцію Одеса-Східна, звертає до Жоліо-Кюрі та Заболотну, звідти знов до вулиці Семена Палія і нею назад до Молодої гвардії. Скільки машин курсуватиме, навіщо взагалі потрібен такий маршрут і чому такий самий не зробити на Таїрова, в департаменті поки що не вирішили. Вартість нововведень теж не визначена. Маршрут був розроблений, виходячи з основних важливих інфраструктурних об'єктів, які знаходяться на селищі, і виходячи з потреб жителів селища. Ми зараз будемо розроблювати паспорт маршрута і на перспективу плануємо запускати в майбутньому.